один з організаторів нашого молодіжного хорольського аматорського фестивалю «Хамфест». Зі мною ще велика кількість молоді співпрацює. Започаткували його у 2012 році. Це було далеко, це було важко, це було низько по рівню, на жаль, сказати. Але ми тоді, колектив у нас був гурт «Точка зору», і ми на його основі зібрали по району наші колективи. У нас їх тоді, на щастя, було більше. Що змогли з звукової апаратури, стягнули також на «Голубих» і просто трошки в іншому місці поставили сцену і розпочали. Початок був дуже важкий, потім після цього ми декілька років це не повторювали, на жаль, у нас колектив був трошки, зробив паузу в роботі. Потім минулого року, в 16-му році, все-таки ми вирішили відновити цю традицію, тому що, на жаль, в місті для молоді мало речей, які можна розвивати творчість людей. Тому ми залучили, крім музики, спортивні змагання, армреслінг, жим-штанги, мотопробіг, волейбол, футбол. На наступний рік плануємо залучити велосипедистів. Це у нас називається чи озеро, чи річка, його по-різному місцеві називають «Голубиха». Це традиційне місце відпочинку. Тут, як зазвичай, проводять на різну тематику фестивалі. Природа дозволяє тіньок створити, як кажуть, природній, щоб спеку було де заховатися. І взагалі водойма поряд, можна поставити польову кухню, приготувати смачні страви на природі для учасників, для гостей. І взагалі приємно провести час. Хочеш ти жити в такому мірі, ну а сидіш дома, мечтає. Може, батір розкапляє, стоїть все тиші діти наблюдать, як розрука твоїва края, не видит конца і не хоче знать. Може, батір розкапляє, стоїть все тиші діти чого-то ждать, не пора би встать з дивана. Перш за все подякуємо гуртам за їхню участь. Це у нас місто Полтава, 4 гурти, Зіплавер, Ефкейт, Спасибі Мала, Царство Шута. Місто Пирятин зараз виступає, План Б, Сахара, хлопці молодці, дякуємо їм за приїзд. Місто Лубни буде, Парадокс, місто Гадяч, Теорія інших. Ну і традиційно ми, як кажуть, правонаступники «Точки зору», яка засновувала цей фестиваль, гурт «Дзига». Один чоловік ведучий, ми інші на сцені. На жаль, деякі гурти не змогли приїхати. Ну, це все життя, тому що дорога, плани і таке інше. Стабильность, но что может здесь? Стабильная, а лучше слова и песни. Стабильная, не может спокойно поесть.
На наступний рік запрошуємо всіх бажаючих учасників, людей, які хочуть підтримати такі рухи, які хочуть прийняти участь як учасник, як спонсор, як партнер. Запрошуємо всіх. У нас нема винятків по виду діяльності. Якщо людина талановита, наприклад, в виді спорту, ми запрошуємо цю людину показати свої таланти. Якщо людина талановита в хендмейдові, так званому, у нас також сьогодні були вони, представники хендмейду, розпис ухною. Всі види творчості ми запрошуємо до співпраці. Художники, музиканти, танцюристи. Відкрита реєстрація. Тому є сайт нашого фестивалю, на якому можна зареєструватися, прийняти участь. Подякуємо Полтавській обласній адміністрації сім'ї та молоді, відділу сім'ї та молоді, міській раді, Хорольській міській раді в особі Сергія Михайловича Волошина, а також нашим основним постійним надійним партнерам, депутатам обласної ради Сірику Ігорю Володимировичу та Міщенку Михайлу Івановичу, також депутату районної ради Лещенку Юрію Володимировичу і нашим приватним підприємцям міста. Прошу вибачення, кого не перерахував, але всім велика подяка.